вечора для вас продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події цього дня. Якість обслуговування в міському транспорті та питання безкоштовного проїзду військовослужбовців до зони проведення АТО обговорили під час другої наради в облдержадміністрації. Відсьогодні Миколаїв залишився без ДАІ, але ситуацію на дорогах контролюють роти спецпризначенців Миколаїв, Миротворець та Кобра. 2 липня у світі відзначають Міжнародний день спортивного журналіста. Далі про ці та інші новини більш докладно. Децентралізація має об'єднати українське суспільство. Про це заявив президент Петро Порошенко під час презентації проєкту змін до Конституції України саме у частині децентралізації. Минулої п'ятниці Конституційна комісія затвердила проєкт децентралізації, а президент пообіцяв опрацювати документ і передати до парламенту вже цього тижня. Глава держави зазначив, що переваги децентралізації очевидні всім політичним силам, оскільки всі вони саме з цим гаслом йшли на вибори. Всі обіцяли народу децентралізацію. Це було в жовтні минулого року. Але ще в квітні-травні, під час своєї передвиборчої кампанії, я твердо пообіцяв, що ми проведемо децентралізацію, ми проведемо конституційні зміни з питань децентралізації, і зараз я, як президент країни, розраховую на підтримку всіх, підкреслюю, всіх політичних сил в Українській Верховній Раді. Петро Порошенко підкреслив, що численні соціологічні дослідження, які проводились в Україні, свідчать, більшість українців проти ідеї федералізації і висловлюються за унітарну Україну з децентралізованою політичною системою. Децентралізація наближає владу до людини на відстань протягнутої руки. Не треба виїжджати за межі міста для того, щоб вирішити більшість проблем. Будувати школу чи реконструювати та модернізувати лікарню, прокласти нову дорогу чи залатати стару, то звідки ж краще видно відповіді на ці питання, як з вікна моєї адміністрації – чи будинку, де розташована влада в місті, селі, селищі. Окрім цього, на думку президента, децентралізація є надійним запобіжником від авторитаризму та диктатури. Інститут голів державних адміністрацій, який нині призначається з Києва, скасовується. Оперативне управління областями і районами переходить до обласних і районних виконавчих комітетів, як ми і обіцяли, які формуються радами відповідного рівня. Глава держави зауважив, що питання оборони, зовнішньої політики, національної безпеки, верховенства права і дотримання громадянських свобод залишаються під контролем центральної влади. Ідучи на широку децентралізацію, ми маємо надійно застрахуватися від спроб ворога використати нові і надзвичайно широкі повноваження місцевих громад для порушення суверенітету і територіальної цілісності. І саме тому для нагляду за додержанням Конституції і законів України органами місцевого самоврядування в районах і областях вводиться інститут префектів. Префекти матимуть контрольні функції та можливість призупиняти рішення місцевих рад, якщо ті виходитимуть за межі Конституції. Порошенко також заявив, що після завершення децентралізації відбудуться зміни в уряді, а саме скорочення штатів. Глава держави пообіцяв, що до кінця дня оформить як проєкт закону проєкт змін до Конституції України, що стосується децентралізації, і направить його на розгляд до Верховної Ради. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Як зміни законодавства вплинуть на життя миколаївців? Позитивних чи негативних результатів слід очікувати від реформ, що активно запроваджуються? Відповіді на ці та інші питання давали експерти громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Громадська ініціатива «Реанімаційний пакет реформ» об'єднала 300 експертів з різних питань. 47 законів, ухвалених Верховною Радою, опрацьовані саме представниками РПР. На зустрічі в Миколаєві обговорювали податки, причому не тільки в контексті останніх подій – прийняття змін до закону щодо касових апаратів. З 1 січня наступного року очікується зміна оподаткування доходів фізичних осіб – заробітної плати. Планується, що стягуватись буде лише один податок і становитиме він 29%. Окремо слід розглядати податки в рамках іншої реформи місцевого самоврядування. Це один з чинників, що спонукатиме маленькі громади об'єднуватись. Якщо ви розрізнені, якщо ви маленька громада, або маленьке село, селище, ви не спроможні, фінансово не спроможні нічого робити. Ви не спроможні забезпечити ні медициною,
Ви не спроможні забезпечити ні там правоохоронними якимись функціями і так далі, бо у вас цього недостатньо. Інше питання також фінансово, але дещо неоднозначно турбує експертів – це політична корупція. Добре відомо, що політичні партії підтримуються фінансовими корпораціями, олігархами. Координатор Наталія Ведоманюк на прикладі однієї політичної сили показала, що існувати лише за рахунок партійних внесків не вийде. Але отримані від спонсорів кошти потрібно відпрацьовувати, лобіювати потрібні закони. Є й інший вихід. Один із основних моментів – це убезпечити партії, кандидатів від фінансування від оцих олігархів. Тобто фактично це державне фінансування партій. Пересічний громадянин в разі прийняття такого закону сплачуватиме на утримання політичних партій 11 гривень на рік. Сума незначна, однак це повинно гарантувати незалежність депутатів від фінансових кіл країни. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, довгоочікувані реформи в країні розпочато. Одна з таких – податкові теж відбувається, але розповісти все в одному сюжеті ми не могли, тому запросили до нашої студії експерта, який пояснить деякі моменти податкової реформи. Це Ілля Несходовський, вітаю вас в нашій студії. Головний експерт групи «Податкова реформа», реанімаційного пакету реформ, кандидат економічних наук. Мені приємно, що ви до нас завітали сьогодні в студію. Ну і одразу найголовніше запитання – які саме зміни необхідно запровадити у податковій системі, щоб економіка нашої країни врешті-решт почала працювати? Ну, в даному випадку наша ініціатива в основному зосереджує свою увагу на тому, що необхідно зменшити навантаження на виробників для того, щоб у нас запрацювало виробництво, для того, щоб у нас почали з'являтися робочі місця і, відповідно, перенести це навантаження, податкове навантаження на тих, хто реалізує вже на кінцевій реалізації. У нас запропоновані відповідні механізми, які це дозволяють робити. І ми ведемо спільну роботу з урядом, працюємо в Національній Раді реформ, в групі податкової реформи і обговорюємо ці пропозиції. Ще дуже важливий такий момент – це, звичайно, зниження навантаження на заробітну плату, яке обов'язково треба зробити, і це визнає навіть Міжнародний валютний фонд. Щодо зниження навантаження на заробітну плату, я знаю, що з 1 січня відбуватимуться деякі зміни оподаткування зарплатні. Так, на сьогоднішній день у нас діє механізм використання знижуючого коефіцієнта, який полягає в наступному, що коротко для наших глядачів я поясню, запроваджений механізм, при якій ви, якщо ви сплачуєте 1000 гривень, ви раніше мали сплатити єдиного соціального внеску, на цю 1000 гривень нарахувати 370 гривень. Якщо отримує 1000 гривень нарахування зароподавця, нарахування зароподавця. А потім зараз є можливість, ви збільшуєте заробітну плату, наприклад, на 500 гривень, тобто півтори рази, тобто 1500 гривень, ви все одно сплачуєте 370 гривень. Тобто суму, яку ви маєте сплатити єдиного соціального внеску, вона не змінюється. Ви можете збільшити до 2-2,5 тисячі, але на все одно сума буде зафіксована в розмірі 370 гривень. Це той механізм, який запрацьований зараз, і який зараз всі підприємці мають право використовувати, збільшувати свої заробітні плати і сплачувати ту ж саму суму внеску, яка була. А з 1 січня те, що зараз розглядається достатньо детально на Національній Раді реформ, це скасування єдиного соціального внеску, скасування військового збору і також єдиного соціального внеску за заробітної плати працівників, залишити лише тільки податок з доходів фізичних осіб. А для того, щоб компенсувати ті втрати, які буде безпосередньо мати бюджет, відповідно ця ставка збільшується з 15-20% до 29%. Да, звичайно, це більше, але вибачте, якщо ми зараз маємо сплатити 370 гривень на заробітну плату і 150 гривень заробітної плати, це вже 520 гривень, то буде лише тільки 290 гривень. Це, звичайно, набагато менше, і ми сподіваємося, це буде якраз дуже таким сильним поштовхом для того, щоб вивести зарплати з тіні, для того, щоб люди отримали реальні заробітні плати. Щодо зарплат з тіні вже була спроба зменшити до 15%, так, ЄСВ, але воно стосувалося, ну, наприклад, не держслужбовців. Що стосується цієї норми, вона стосується абсолютно всіх працівників? Так, якраз вона стосується абсолютно всім, в тому числі і бюджетних установ, до речі, тут ситуація є така. Спочатку бюджет виділяє кошти на те, щоб сплатити єдиний соціальний внесок. Це єдиний
соціальне внесок сплачується до пенсійного фонду в основному. І також держава перераховує дуже значні суми, десятки мільярдів гривень, до пенсійного фонду для того, щоб компенсувати ті пенсії, які на сьогоднішній день не вистачає коштів для того, щоб виплатити людям. Якщо буде зменшена ця ставка, то в даному випадку у нас по факту замість того, щоб кошти перераховувалися на бюджетні установи, а потім до пенсійного фонду, будуть напряму перераховуватися до пенсійного фонду, тому в такому випадку пенсійний фонд не втратить і бюджет також не втратить. Просто буде перекладати не в одну кишеню, потім в іншу, а одразу в кишеню пенсійного фонду. Пане Ілля, у нас буквально хвилинка, але ще одне болюче питання, яке стосується наших телеглядачів, в тому числі касові апарати. Касові апарати, звичайно, уряд все намагається вже на перший раз для того, щоб контролювати готівку. І от з 1.07 мало запрацювати, що всі платники єдиного податку мали використовувати касові апарати обов'язково для встановлення. Але з 1.07, тобто були дуже масові протести по всій Україні, в результаті чого знайшли певний компроміс, тому що касовий апарат, який коштує від 3,5 до 7 тисяч гривень, це достатньо накладно для підприємця. Так ось цей механізм полягало в тому, що зараз, на сьогоднішній день, касові апарати, ті, які мають оборот менше 1 мільйона гривень, вони його застосовувати не будуть. У той же час для третьої групи платників єдиного податку перенесено з 1.07 на 1.01.2016 року, тобто на півроку відтермінували. І це перемога наших підприємців. Сподіваємося, нашим підприємцям, особливо малим підприємцям, це допоможе. Я вам дуже дякую, звичайно, за те, що були нашим гостем. Це Ілля Несходовський, головний експерт групи «Податкова реформа», реанімаційного пакету реформ, кандидат економічних наук. Дякую. А ми продовжуємо випуск до інших тем та подій. Друга нарада із питань безкоштовного проїзду воїнів до зони антитерористичної операції відбулася більш спокійно. Порушувалося питання не тільки про міжміське перевезення, а й якість обслуговування перевізників по місту. Нагадаємо, що на Миколаївщині активно обговорюється питання безкоштовного перевезення військових до зони АТО. В ефірі нашого каналу вже виходив сюжет про безвідповідальні дії міжміського автовокзалу та першу нараду з перевізниками міста і області, на які питання постало досить гостро. Цією проблемою активно займаються небайдужі волонтери. Саме вони спонукали скликати ще раз усіх автоперевізників з метою отримати відповіді на питання, які ставилися неодноразово. Ольга Вербицька витрачає багато часу, сил та енергії на покращення ситуації на міжміському вокзалі. Майже кожен день вона чергує на його території та отримує дзвінки від хлопців, які їдуть до зони АТО. За її словами, працівники автовокзалу відмовляють у безкоштовному проїзді військовим. Для учасників АТО предоставляется льготный бесплатный проезд при наличии следующих документов. И перечень документов – военный билет, справка участника АТО, командировочный или отпускной лист. Перший заступник голови Миколаївської ОДА Микола Романчук неодноразово наголошував, що скликав присутніх не з метою виховання, а закликати до їх людяності, з розумінням ставитись до складної ситуації в країні та хлопців, які охороняють на сході наш спокій. Всі за бізнесом погналися так, що готові вдавитися, а забули, що тут общество стало інше, забули, що тут люди стали інші, забули, що чоловік в воєнній формі – це герой. Годі й говорити, що кількість таких зустрічей, як з представниками преси, волонтерами, так і окремо з кожним перевізником, незабаром досягне свого апогею. Терпіння волонтерів та самих військових не безмежне. На засіданні були присутні і місцеві перевізники. До їх роботи також були претензії. Якість обслуговування у міському транспорті досить низька. Халатність водіїв, зовнішній вигляд маршруток, пільгові питання, етичні норми залишають бажати кращого. Собрати всі колективи, робочих, перевозчиків, дати пояснення, що вони не бидло перевозять, що вони не дрова перевозять, вони перевозять сьогодні воїнів, які виповняють свій воїнський долг і захищають їх, щоб їхній бізнес працював. Директор міжміського автовокзалу вислухав критику на свою адресу без нарікань, але зазначив, що нещодавно відвідав залізничний вокзал Миколаєва. Там також не надають безкоштовні квитки військовим. За його ж словами, безкоштовні квитки на автовокзалі надаються. І він робить все можливе, аби подібні конфліктні ситуації надалі не виникали. Зараз розіслані інформаційні письма перевозчика с целью урегулировать этот вопрос, дабы согласовать, получить их положительный ответ на то, чтобы продавались безоплатные билеты.
Волонтери розмістили на всіх можливих вокзалах міста та області оголошення про надання пільгового проїзду військовим до зони АТО. По можливості чергують та допомагають особисто у вирішенні питань, які можуть виникнути при приїзді чи від'їзді військових. І миритись з халатністю працівників вокзалів ніхто з них не збирається. Якщо стан не покращиться, волонтери обіцяють звернутися до прокуратури. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація на автошляхах Миколаївщини спокійна. Збільшення кількості ДТП не зафіксовано. Миколаїв сьогодні перший день без ДАІ. Після вчорашньої гучної заяви міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова близько 300 співробітників виведені поза штат. Наводити лад на дорогах сьогодні зранку вже приступили зведені загони спецпризначенців «Миротворець» та «Миколаїв», а також спецзагін ДПС особливого призначення «Кобра». На плацу обласного управління міліції вишикувалися бійці трьох батальйонів. Саме вони протягом найближчого місяця будуть слідкувати за порядком на дорогах Миколаївщини. У багатьох за плечима чималий досвід роботи в правоохоронних органах. Деякі несли службу у зоні АТО. Після короткого інструктажу та настанов екіпажі відправляються на патрулювання. Определена структура. Составлены расчеты, определены районы и порядок выполнения задач на дорогах области вот, и в областном центре. Назначены старшие, кураторы на местах их представят. Задач их невыполнимых перед нами не поставили, поэтому, я думаю, справимся успешно. Територію області поділили на 5 зон. За кожною закріплений патрульний екіпаж. По 2-3 чоловіки від батальйону. Нестимуть службу у 2 зміни – з 8 ранку до 8 вечора та нічне чергування. Відтепер всі функції, які були покладені на ДАІ, виконуватимуть саме вони. Ми виїжджаємо на ДТП, фіксуємо грубі порушення правил дорожнього руху, складаємо відносно водіїв адміністративні матеріали. Охоронятимуть інспекторів під час несення служби спецпризначенці. Кажуть, до будь-яких ситуацій готові та ладні чинити опір. Якщо буде загроза, то я маю право приміняти силу, фізичну силу та також вогнепальну зброю. А що касається хабарів, то якщо ми тут, то хабарів не буде. Екіпажі вже патрулюють миколаївські дороги і встигли познайомитись з водіями. Бажаю здоров'я. Спеціальне особливого призначення капітан міліції. Заборонені речі. Не перевозити зброю, вибухівка, наркотичні засоби. Реакція водіїв на такі нововведення різна. Комусь подобається, комусь ні. Втім, автовласники в один голос говорять – змінювати систему потрібно докорінно. В нашій країні на сьогоднішній день повинні бути якісь зміни. Той режим, який застоївся, треба міняти. Як ваша реакція як водителя на це все? Раді Богу. Хай собі дивляться. Правильно зробили. Вже нарушив, пишіть протокол, заплатив через банк. Пішло все в государство. Найближчим часом на всіх вже колишніх співробітників ДАІ чекає переатестація. І тільки після ретельного відбору та успішної здачі вони зможуть повернутися до роботи. Спокій на автошляхах Миколаївщини забезпечуватимуть 3 батальйони ще принаймні декілька тижнів. Це 2 київські батальйони та 1 місцевий. Наталія Приходько, Ігор Дорошенко. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. Невідомі зловмисники обікрали підсобне приміщення волонтерів в підземному переході парку Перемоги. Винесли спеціальні прилади, якими розмальовують стіни та скриньку із благодійними грошима. Дмитро Сліпуха проводить багато часу, працюючи над благоустроєм підземного переходу. Розмальовує стіни, знаходить людей для допомоги, разом з волонтерським фондом шукають шляхи реалізації яскравого проєкту. Яке ж розчарування було, коли чоловік прийшов до місця тимчасової роботи і побачив зламаний замок до комори та напівпорожнє приміщення. Смотрю, замок осторожненько виламан. Ну вот смотрю, и основные вещи, которые нужны для рисунка, это компрессор, удлинители, шланги для воздуха, их украли. З
Сума збитків – приблизно 6 тисяч гривень. Робота вже майже завершена, залишилось декілька деталей. Але без вкраденого обладнання закінчити її неможливо. Деякі речі були надані адміністрацією району, деякі – особисті, інші Дмитро позичив у друзів. Тепер потрібно все це повернути, а коштів на купівлю нового обладнання немає. На моїй совісті, тому я вже зобов'язаний просто їм це все розміщати. Тому вже далі. Сигнал такой по интернет-сети, что ребята, ну, кто желает помочь, кто хочет реально наслаждаться этим, ну, хотя бы это завершением этого проекта, то ну, помогите. И, ну, если это будет помощь со стороны города, ну, это будет здорово. Адміністрація району вже полагодила двері, поставивши новий міцніший замок. На місце злочину викликали правоохоронців, які зафіксували факт крадіжки та пообіцяли знайти злочинців. Приїжджали органи, вони зробили тут опис, там сфотографували, взяли эту волонтерскую вот эту коробочку, в которую люди бросали. Она была тоже раскурочена. Ну, вони її взяли, ну, як відпечатки пальців. Містяни із захопленням розглядають малюнки на стінах. Дякують волонтерам, які працюють над благоустроєм переходу. Дуже подобається, добре. Вмісто ось цих, що було, хороші дуже рисунки. Нам подобається. Не дивлячись на складні ситуації, Дмитро має надію, що найближчим часом роботу над малюнками закінчить. За його словами, найголовніше – бачити радість та подяку в очах миколаївців. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 2 липня, Міжнародний день спортивного журналіста. У зв'язку з цим миколаївські журналісти привітали найбільш досвідченого представника цієї професії на пострадянському просторі Бориса Арова. Зараз Борису Азаровичу Арову 96. Свою журналістську діяльність почав у далекому 1937 році в Миколаївській обласній газеті «Южна правда». Згодом став військовим кореспондентом, а вже потім почав працювати над спортивною тематикою. І я знайшов в спорті картину, як при себе чоловік проявляє во всіх способностях, в тому числі і в спорті. И поэтому я считаю, что спорт – это таких я видел людей, люди с характером, преданные своей профессии, друзьям и, конечно, преданные коллективу спортивному. Но это в широком понятии преданные і своєму знамені спортивному, а значить і своїй родині. Голова Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів Анатолій Білоножко зазначив, що таких чуйних людей, як Борис Лазарович, годі й шукати. Своєю майстерністю та досвідом він щедро ділився з початківцями. Вражаюче й те, що Борис Агаров досі продовжує писати. Проте вже не статті, а спогади про відомих спортсменів, з якими йому доводилося свого часу працювати. Он длительное время в такой популярной газете, как «Советский спорт» работал, он работал на украинском телевидении, его печатали с удовольствием все союзные и украинские газеты, его знаю, любимая газета «Спортивная», которая выходила еще вплоть до 90-х годов. У святковий день Борис Лазарович привітав колег. Каже, головне – любити те, чим займаєшся, тоді все виходитиме. Дай Бог вам, ребята, мои коллеги, удач и на старте, и на финише, и на всей дистанции вашего творческого пути. Всегда быть на дистанции, быть в форме и заслуживать аплодисменты читателей, когда читают или зрители слушают ваши репортажи. Помните, что там люди ждут вашего слова. Колектив Миколаївської обласної телерадіокомпанії також приєднується до побажань Бориса Арова і вітає колег-спортивників з професійним святом. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Репортажі про 22-го екологічну регату Кубок Кінбрунської коси імені Сергія Шаповалова вже були в наших випусках новин. Утім, наступний матеріал відрізняється тим, що це погляд із середини. Традиційно в регату відправилася наша знімальна група Інга Хоржевська і Олександр Попов діляться своїми враженнями.
Сталевого кольору вода, похмуре, навіть загрозливе небо, поганий прогноз погоди. За таких умов розпочиналася 22-га екологічна регата «Кубок Кінбурзької коси» імені Сергія Шаповалова. Цього року в рамках перегонів відбувся ще і чемпіонат України з вітрильного спорту. На старті 50 вітрильників із різних міст України. В вітрильному календарі цього ж року в ці дні ще одні змагання крейсерських яхт у Києві, що завадило всім бажаючим прийти до Миколаєва. Тим не менш, екологічка була і залишається найбільш масовою регатою. До того відбувається в самому красивому яхт-клубі країни. Миколаївці з цим сперечатися не будуть. Стартова процедура триває не одну хвилину, а ще до неї всі яхти мають дати знак суддівській колегії, що готові вийти на перегони. Перед стартова метушня, вітання, хвилювання і нарешті старт даний. Перший етап змагань від яхт-клубу до намиву. Звідти повертаються до суддівського катеру. Тут перший фініш і знову підготовка до старту. Тепер другий етап до Очакова – 52 морських милі. І вже на цьому етапі стає зрозумілим – просто не буде. Хоча простою екологічка ніколи і не була. Але в тому її привабливість для яхтсменів. Перегони тривають у водах річки, лиману і моря. Звісно, різні умови, звісно, певна непередбачуваність. Захоплива боротьба, яхти суперничать між собою, доводять свій рівень майстерності. Перший фініш в Очакові. Мальовничий захід сонця і всі завмирають в очікуванні завтрашнього етапу. Другий день перегонів приніс сюрприз. Вперше за понад 20 років існування екологічної регати яхти не виходять на етап до Кінбурну. Суддівська колегія приймає відповідальне рішення не ризикувати яхтами і здоров'ям людей. Тому другий етап – від Очакова до Воложської коси. Старт дається в непростих погодних умовах – лід, дощ, потужний вітер. Учасників перегонів вже стало менше через різні поломки, кілька вітрильників сходять з дистанції, але боротьба триває. Фініш на Воложській косі. Останній етап завтра. І останній день змагань також не порадував ані сонцем, ані лагідною погодою. Яхти вирушають з коси до Очакова і назад. Ось він, останній фініш екологічної регати. Після нього рятівні операції і повернення додому. Миколаїв зустрічає спортсменів так само похмуро, як і проводжав. Але це не позначається на їх бажанні наступного року знову вирушити у пошуках чарівної гілеї за сонцем і вітром до Кінбурзької коси. І на нашому також. Отже, до наступної 23-ї регати. Інга Хоржевська, Олександр Попов для телевізійних новин Миколаївщини. 2 липня всі допитливі земляни спільно з уфологами відзначають чергову річницю легалізації теми НЛО – Міжнародний день уфології. Це привід згадати історію і привітати всіх дослідників інтригуючої загадки, а починалося все далекого 1947 року. Саме тоді люди вперше звернули увагу на дивний феномен у небі – футуристичні вогні, які виглядали занадто незвичними, як для земних літальних апаратів того часу. Людська допитливість вперше поставила собі за мету розгадати таємницю дивних вогнів, і цей процес триває досі. Наукове співтовариство й досі не визнає уфологію за науку, але в усьому світі вже протягом багатьох років 2 липня святкується як Всесвітній день НЛО або День уфолога. Ніяких особливих заходів з цього приводу не проводиться. Просто люди, які цікавляться даною темою, а таких від аматорів до справжніх професіоналів по всьому світу декілька мільйонів, вітають один одного з своєрідним професійним святом. Та не забувають пильно вдивлятись у сонячне і зоряне небо, в надії побачити там загадкові невпізнані літальні об'єкти і врешті-решт довести людству, що Землю таки відвідують гості з інших планет. Щоправда, поки що їм не дуже щастить. Є ли життя на Марсі? Нет ли жизни на Марсе? Это науке неизвестно. Наука еще пока не в курсе дела. Але уфологи і їх прихильники не опускають руки, продовжують свої спостереження і вірять, що рано чи пізно ми зустрінемо своїх космічних сусідів. А також сподіваються, що вони будуть не схибленими, злими та кровожерними, а сміливими, добрими і мудрими. І тоді буде землянам щастя і буде з ними сила. Володимир Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.
І це сюжет останній в нашому інформаційному блоці. Це всі новини, якими ми прагнули сьогодні з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного продовження цього вечора, гарного вам настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі вже завтра о 8 ранку.